Бардаш його підключається, проходить передача на Савенко, є можливість, пробиває Савенко і вже чудово грає Шульга, переводячи м'яч. Передачею Савчука, Савчук відразу вперед на Мельника. Передачу перехоплення, контратака команди Реал Київ. Савенко, передача Семенова і чудово Семенов відкриває рахунок у матчі. Блискавична контратака. Передачею Савчука, Савчук відразу вперед на Мельника. Передачу перехоплення, контратака команди Реал Київ. Нефталиев, чудово, почему обиграешь? Нижкин, один дотик на Баку, Бакум, где заострение, пробивает Бакум. Чудово, зараз Нефталиев опережает, передача походу на Ардашев, Ардашев пробивает. И чудово, Нижкин, один дотик на Бакум, Бакум, где заострение, пробивает Бакум. Чудово, зараз Нефталиев опережает. Намагалися завороті, чудово йде в обіграш, заганяє там команди, Сансов пробиває і вилучає повороток. Школьников на заворотню, заворотній на Кіпро. Чудово, і чудово грає голкіпер команди. І знову до рук бере голкіпер команди Реал Київ, відразу закидає і за високо. Статів чудово, гравці борються на кожному клаптику паркету. Передача на Кодацького, Кодацький в один дотик, є можливість пробивати, пробиває Школьніков і поперечка рятує команду Реал Київ. Шульга перейшов половину поля, п'ятого гравця грає, Кодацький йде передача на заворотня, заворотня на Школьніков, Школьніков на Статіва, Статів змушує назад, відбирає Школьніков. Семенов пробиває, Шульга забиває. Чудово зараз не порозумілося гравець команди Реал. Шульга перейшов половину поля, п'ятого гравця грає. Подацький йде передача на заворотня, заворотня на Школьніка, Школьніка на Статіва. Статів змушує нас. Передачі Нефталиев йде передачу на Бакум. Бакум пробиває, чудово грає заворотній. Замість голворотній. Помиляється. Нефталиев намагався він додати. Бакум чудово підбирає, йде передачу на Кібіша. Кібіш пробиває і не влучає повороток. Від стійки м'яч ходить за межі команди. Так, Сансов. Передачу на голкіпера. Довга передача вперед на Семенова. Семенов дістає скидка під удар Корнєву. І чудово грає. П'ять польових гравців грає. Молодець Сансов. Проходить передача. Пробиває Савчук. Більш 10 хвилин, щоб відрівняти рахунок матчу. Та й навіть відіграти цей матч. Не вдається голкіперу команди Реал Київ. Закинути Мєшніков. Кодацький на Шульгу. Іде передача на школі, то школі дай можливість пробивати. І чудово грає голкіпер. Голкіпер команди Реал Київ починає атаку. І знову чудово грає заворотній на межі голкіпера. На Ардашникова, Ардашников йде на Бакум. Бакум де Вович, він передача на Нефталиева. Нефталиев зберігає м'яч. Іде передача назад на Ардашникова, Ардашников на Бакум. Бакум йде в обіж, іде передача на голкіпера. І голкіпер на межі Кодацького. Чудово пробиває Дінюшкін. І збільшує. На Ардашникова, Ардашников йде на Бакум. Бакум йде в обіж, іде передача на Нефталиева. Нефталиев зберігає м'яч. Іде передача назад на Ардашникова, Ардашникова. Чудово грає Дінюшкін, Ардашников. Чудово відбирають гравців Сансов. Підбирання заворотні. Намагався передати голкіпер. Не вдається йому це зробити. Заворотні.
Кодацький пробиває і влучає Прем'єрського до голкіпера команди Реал Київ. Той відразу він Реал Київ. Савенко, передача на Семенова. Семенов намагався переграти голкіпера, але Шуля перевели м'яч на кут. Все, матч завершено.